треба під тебе підняти усе, курва, під контроль. Раз не по-їхньому, значить треба знищити, ідіоти! Хей, hey, бро! Привіт, брате! Щось не подобається мені тут. Hey there! Зовсім навіть навпаки, а швидше б назад. Later. Жаль, тільки з довгом це не посилиться. Ну, хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заоздоїлось. Не нравится мне тут. Скорей бы назад. Полив. Не, ну нормально же. Раз нема, значит, людей зелена бирает. Равно маленький пока. Значит, можно у себе войну аму завалить. Да уникальный микс. Вивчати и вивчати. Відкриття робитися. Людям розповідати. Не курю. Come on over, bro. Або казки розповідає, а хто правду каже, або хоче сам по собі жити, одразу цап за орля. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, так те злобные чуваки, что по ней шарятся. Pop in sometime. It can be fun around here. Дістатися б до Прип'яті, скільки то всього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Зота, руки звідки треба ростуть. Шкода тільки з долговцями сі тусує.
What's up, bro? Hey, bro. А в Азота руки звідки треба ростуть? Шкода тільки з довговцями сі тусує. Оце б хтось зараз на трембіті файно заграв. Та ще й первака доброго, щоб усіх вставило. Привіт, брате! Соп! See you around. Aloha! Господи, хоч би товар, який варти підкидали, раз тут не рости, хай їм грець, але ж засада. То без шишок, курва, то кашлючий. Страшно ж мені на білому світі жити. Нащо я тільки з мамчиного пуза виліз? See you! Та хай їм грець, ці кляті довгості вже запарились. You're a touch pale, but... Козами іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чортові. Доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочуть вони по-доброму. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб дійшло. Stay out of trouble. I'm listening, man. А у Азота руки откуда надо растуть. Жаль, тільки з долговцями тусуються.
require immediate assistance. We won't hold out for more than 3. На тебя, на! Черт! Listening. Hey there. Later.